Недостатнє фінансування не дозволяє бюджетній медицині забезпечити населення високим рівнем обслуговування, а приватні медичні центри більшості українців просто не по кишені. Тому саме на сімейну медицину покладена місія повернути довіру простих українців до лікарів, ну а лікарів відповідно до нашої держави. За кордоном на рівні сімейної медицини вирішується близько 80% усіх випадків звернень до лікаря. Пан Михайло, який приїхав зі США, каже, що американська медична реформа теж далека від ідеалу. Ну, це зовсім інакше в Америці, тому що є страхування від компанії, для якого ви працюєте, або, я не знаю, система в Америці не найкраща, не найкращий варіант. Ну, просто побачимо, як буде тут в Україні. Я ще не був у лікарні або у клініці після реформи. Скоро треба довести нашу дитину до клініки. Ну, побачимось. Серед ужгородців думки щодо нововведення різняться. Якщо мені щось треба, не мусить туди їхати до неї, а можу позвонити, вона мені підскаже, що до чого. Була я хвора, вона каже, що де болить, що болить. Я їй розказала, і вона мені підказала, що мені приймати, не мусила до мене приїжджати, бо температуру не мала. Та й все. З тим мені подобається, що не мусить туди їхати або визивати її додому. Про те, що ця реформа може стати недосконалою, побоюється пан Мирослав. Якщо говорити про медицину, про ці нові реформи, то я скажу так, що ситуація для ромів не найкраща. В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день лише за нашими підрахунками 100 з чим-то людей не мають взагалі ніяких документів, то що буде з цими людьми? З людьми, які не мають реєстрацію, з людьми, які проживають на тих територіях, де самовільно побудовані дома. Тобто із цим є проблема. Тобто зареєстровано на одному місці, проживає в іншому місці, багато людей, то сьогодні в Ужгороді проживає, завтра вони проживають в Середньому, або в Холмуку, або в Мукачеві. Це, тобто для ромів, для ромської громади це ще велике питання. Все нове часто незрозуміле. Згідно із нововведеннями, не буде більше дільничних терапевтів за адресою проживання. Натомість кожен закарпатець може обрати для себе того лікаря, який йому до вподоби. У світовій практиці медичній це є general practitioner, тобто людина, яка має фахову медичну освіту лікарську. Зазвичай у наших широтах, тобто у нашому звичному розумінні, це може бути як дільничий терапевт і дільничий педіатр два в одному. Тобто, коли займається і дітьми, і дорослими, і може вести певну родину всіх членів сім'ї від народження, ну і до смерті, грубо кажучи. Мова йде в першу чергу про те, що сімейний лікар це зазвичай лікарська спеціальність, яка поєднує в собі дуже багато частин інших спеціальностей. Наприклад, він повинен розумітися на лор-патології, патології носа, вуха, горла, повинен розумітися на офтальмології на базових рівнях, повинен розумітися на хірургічній проблемі якісь, на гастроентерології, пульмонології і так далі. Кожен українець повинен буде підписати декларацію, з лікарем якого обере. Згідно з такою декларацією, лікар несе відповідальність за своїх пацієнтів і повинен надавати гарантований мінімум медичної, психологічної та соціальної допомоги населенню. У кожного лікаря буде обмежена кількість пацієнтів, з якими дозволяється підписувати декларацію. Це не більше 2000 людей. Декларація в першу чергу гарантує безоплатність, повторюю, абсолютну безоплатність обслуговування на первинній ланці протягом року. Тобто, любі консультації, виклики лікаря додому повинні бути безкоштовними для тої людини, яка підписала декларативну угоду. Саме від кількості підписаних декларацій, згідно з новою реформою, буде залежати заробітна плата лікаря. Від цього українці тільки виграють, адже кожен спеціаліст стане зацікавлений навчатись, якісно лікувати та просто стати членом родини. Бо незадоволений пацієнт має право будь-коли обрати собі нового сімейного лікаря. Тож вже зовсім скоро ми на власному досвіді зрозуміємо, де в цій системі є прогалини, а де вона ефективна.